Буковинцям почали відключати світло за борги. 29 січня Чернівці Обленерго обмежило споживання електроенергії 33 абонентів, а на 30 січня заплановане відключення ще 31. Серед абонентів у списках на сьогодні найбільші суми боргу становлять 71,7 тисячі гривень, 50,4 тисячі гривень, 43 тисячі гривень, які назбирали здебільшого мешканці приватних особняків. На 1 січня 2024 року енергопостачальна компанія ТОВ «ЧОЕК» сформувала списки боржників з найбільшими сумами по місту – 417 абонентів на суму 7 мільйонів 239 тисяч гривень. Загальний борг за електроенергію на Буковину становить понад 379 мільйонів. З них понад 266 мільйонів – це побутові споживачі. Трійці найбільших боржників – це Глибоцький, Сторожинецький та місто Чернівці. Проте найбільшу заборгованість за електроенергію накопичили саме чернівчани. Більшість споживачів, які мають заборгованість, це люди з достатнім рівнем фінансового становища. Ми зараз бачимо і підтверджується тим, що після отримання попередження люди проходять і сплачують всю заборгованість одразу. До речі, саме люди пенсійного віку найвідповідальніші наші споживачі, які вчасно сплачують рахунки. Загальна кількість на відключення була подана на 900 споживачів на загальну суму заборгованості 16 мільйонів гривень. Це буде опрацьовуватися і до кінця січня, і до 29 лютого. Наразі були відключення Кіцман, а сьогодні саме Чернівці.